Привіт, друзі, сьогодні я хотів поділитися однією з історій, якою поділилася зі мною моя підписниця, як вона переднала кордон в сторону Польщі, маючи безвіз в туристичних цілях. Якщо вам це буде цікаво, обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, поставте лайк і прокоментуйте або описі під відео визнати багато цікавих посилань. Одне з основних, яке я рекомендую, це телеграм-група, де ми з вами спілкуємося на польську тематику. Нещодавно на цьому каналі було відео про те, що. Туристичні поїздки в Польщу не є заборонені, та як ви знаєте, Євросоюз прийняв рішення рекомендаційне рішення, щоб Україну внести в червону зону. Але Польща не затвердила це на офіційному рівні, і Польща дозволила далі перетинати кордон в туристичних цілях, як і багато інших країн. Але на кордонах, на певних пропускних пунктах, кожен по різному трактує це і хтось хоче пропускати або хтось не хоче пропускати хтось без проблем перетинає кордон, а когось затримують або повертають назад. І от одна з підписниць подивилася це відео, і потім, коли перетнула кордон, на це відео написала коментар, як вона перетинала кордон. Давайте зараз зачитаю і далі поговоримо про це. Саша мала рацію, що на раві Руській дуже домагаються до туристів до Польщі по безвізу. Не мала резервації готелю, але мала адрес, в кого буду в гостях, показувала переписку навіть в WhatsApp. Дію мала, страхівку, гроші, ще й захотіли офіційного запрошення в гості. Довго мене тримали і колективно вирішували, чи впустити мене на тиждень до Варшави, чи ні. Питали ще, чи не їду до Німеччини. Пустили. ледве іншого мужчину по туризму відправили назад. Висновок туризм до пандемії був набагато приємніший. Це факт. Я, до речі, наголошував в тому відео, коли я про це розповідав, що на равій руській дуже домахується. бо не одна людина мені писала про те, що на цьому пропусному пункті. Чомусь так вирішили, що вони мають настільки домахатися, що в тебе не так шнурівки зав'язані, якщо ти їдеш по туризму. Хто планує їхати по туризму в Польщу чи далі в Європу, я би не радив через Раво Пропустили без запрошення від того, хто приймав гості, але вимагали. Тобто можна мати його, але не є необхідність, бо пропустили і без нього. Дівчині пощастило, потім наступній людині не пощастило. Отакий От перетин кордону в туристичних цілях, але він є, він є можливий, він не заборонений. Польща цього не приймала, і на даний момент по біометричному паспорту в туристичних цілях ви можете прямувати і їхати до Польщі, не тільки на роботу або як студент. Для тих, хто не знає, це відео буде допоміжне, бо буду знати, що до всіх нюансів можу домахатися і страховочка, і гроші потрібні. І навіть якщо у вас є можливість зробити запрошення від тої людини, яка вас до себе запрошує, або хто буде вас приймати, якщо є можливість бронь зробити в готелі, теж обов'язково зробіть. Ось така інформація на сьогодні. Я сподіваюся, що у вас проблем на перетині кордону не буде. З вами завжди Саша Матвій. Обов'язково підписуйся, лайкай і коментуй. Всім щасливо!